Наше минуле тісно пов'язане із сьогоденням, і на кожному кроці ми зустрічаємося з історією. Вулиці, по яких ми ходимо, носять імена людей, котрі залишили слід у віках. Про цих діячів нагадують величні монументи і скромні скульптури. І ледь не всюди на нас чекає побачення з легендами, байками, а то й просто вигадками. Цю будівлю кияни часто називають будинком гетьмана Мазепи. Проте Іван Степанович не мав до цієї оселі жодного відношення. Минуле цієї споруди, як і життя гетьмана, оповите суцільними міфами. З вами програма «Артефакти», я Денис Васильєв. Зі своїм колегою Владиславом Дятловим і академіком Петром Толочко виясняємо, ким на самом деле був гетьман Іван Мазепа. Петро Петровичу, що це за постать? Хтось вважає, що це герой, хтось вважає антигероєм, хтось вважає, що... А давайте поглянемо на людину, просто на людину у своєму часі. Ви знаєте, я завжди вважаю, що ми не можемо бути суддями історії. Ми повинні історію досліджувати, вчитись на ній, і пізнавати її. Але виносити вироки однозначні, я думаю, що це не зовсім пристало науковцю. Що стосується Івана Мазепи, то Іван Мазепа був понад 20 років гетьманом України. Людина непересічна, яскрава, освічена надзвичайно. Він з кожним із європейських правителів міг поговорити їхньою мовою, латинь знав прекрасно. Пройшов гігантську школу адміністративну, починаючи від Яна Казіміра і аж до Петра І. І тому на його цьому довгому шляху урядування було всього. І було добре, і було погане. Звичайно, Мазепа – постать, яка романтизована найвідомішими літераторами тодішнього світу. Про нього поему писав Пушкін, про нього писав Байрон. Він викликав великий інтерес. Причому Пушкін його ідеалізував, вкладав в уста Мазепи навіть такі думки, яких, очевидно, Мазепа і не мав. Пам'ятаєте? Без милої вольності і слави склоняли довгами голови під покровительством Варшави, під самовластям Москви. Но незалежною державою країні бути вже пора, і знам'я вольності кровавий я подимаю на Петра. Я якось говорив, що якби подібну фразу виголосив якийсь наш український письменник, він би був канонізований нашою суспільною думкою. А Пушкін, іноземний літератор, якого практично і не вивчають в Україні. Тому Мазепа – надзвичайно складна постать. Шлях його кар'єрний від покоєвого Яна Казіміра до гетьмана України – це, якщо можна так сказати, суцільний ланцюг таких зрад. Ну, але ж нібито були обставини, де він діяв, як і його сучасники. Не сучасники, а люди одного з ним рівня. Тобто, дійсно, Мазепи, вони служили різним сюзеренам, і сам він переходив від одного начальника до іншого. Хіба це не було нормально для тих часів, для тих реалій? Ну, ви знаєте, може в такому концентрованому вигляді, як це було у Мазепи, більше ні в кого такого не було. Першу хорошу монографію про Мазепу написав Микола Іванович Костомаров. Це такий видатний історик, якого українці вважають українським істориком, росіяни вважають російським істориком, але він був такий наш загальновітчизняний історик,
І він написав монографію про Мазепу. І треба сказати, що оця характерна риса Мазепи – зрадливість, вона не викликала у Миколи Івановича симпатії. І він говорив, що шлях і сам Мазепа був суціль, такий фальшивий, неприродній. Він умів до себе привертати увагу людей, але так же легко, як сходився з ним, так же легко їх і здавав. Петр Петрович, простите, хотів привести цитату екс-президента Петра Порошенка. Він говорив: Мазепа вчинив так само, як Джордж Вашингтон, Сімон Болівар чи Махатма Ганді. Для імперії вони все одно зрадники, але для самих народів вони герої. Наскільки коректні такі порівняння? Тобто говорити треба про той народ, який був при Мазепі. А от той якраз народ Мазепу й не сприйняв. Ні в одній народній думі чи пісні Мазепа не виступає як позитивний герой, на відміну від Богдана Хмельницького, Барабаша, там, Палія і інших. А от після його смерті міф про те, що він не умер, став монахом Києво-Печерської лаври, народні такі сказання о ньому, це... Та ні, це легенди різні ходять, але ж ми знаємо, що він помер в Бендерах, що потім він був перевезений в Галиці і там похований в монастирі Святого Георгія. А в цій легенді не було такого, що народ побажав йому, щоб, ну, народ іноді бажає, щоб було так, як в легенді, а не так, як насправді. Чи не було в цьому народного бажання йому, щоб його доля земна скінчилася от поверненням, таким каяттям, да, і смертю от у чернецтві, в такому, скажімо, полі, просторі своєї батьківщини. Ну, бачите, мені важко судити, що думали ці люди, які створювали легенду про його чернецтво в Києво-Печерському монастирі. Складається таке враження, що все ж таки, принаймні, частина українського народу, вона намагалася от виправити, скажімо так, наслідки сприйняття того, що сталося через перехід до шведів. І оцей відомий теж історичний такий анекдот, чи якось інше, його пов'язують з різними імператорами Росії, невідомо з ким чи це конкретно сталося, що заходить він до собору, побудованого Мазепою, і питається, хто збудував. Йому кажуть, що Іван Степанович Мазепа, гетьман. Він каже, а чи ви його згадуєте на Єктиніях як будівничого, як хтитора? Кажуть, так. А чи ви його згадуєте під час чину анафем? Так, згадуємо. Тобто і молимося, і проклинаємо. От, це ж теж, скажімо так, чи легенда, чи правда. Але в ній теж є якесь побажання примирення українців навколо його постаті. Ви розумієте, я історик, і я більше схильний оперувати фактами історії, ніж легендами. І тому емоційне сприйняття різних верств населення може бути різним, правда. От, але історичну постать ми повинні обговорювати на підставі історичних фактів. В народній пам'яті, от, яка залишена в фольклорі, от, в думах, в піснях, Іван Степанович, на жаль, не залишив по собі хорошої пам'яті. Кажуть, що ані до нього, ані після нього таких внесків фінансових у розвиток Гетьманщини, у будівництво церковне, у літературу, книговидовництво, в усе, що от, власне, створювало феномен українського бароко, ні до нього, ні після нього не було. Правда, така думка є, і навіть є вислів такий: від Богдана до Івана не було гетьмана, правда? От, якщо говорити до Івана Мазепи,
то Україна переживала складний час руїни. Ця колотнеча довкола гетьманської булави, вона знесилила і знедолила Україну. 10 років Хмельниччини, да, 30 років руїни. Да, да, 30 років руїни, тому очевидно, що не було можливості. Іван Мазепа був вільний в своїх меценатських справах саме тому, що він знаходився 20 років під покровом Петра І, під протекторатом Петра І і під покровительством його. І Україна піднялася на ноги і мала вже певні статки. І до цього не було можливості. Да, до цього не було можливості. Угу. І певні статки. Сам Мазепа став можновладцем, володіння якого були по всій лівобережній Україні. Тому правда, що він будував храми і здійснював покровительство науці. А чому після нього такого не було? А після етапа? Нього не було такого, тому що знову наступили руїни. Тому що Мазепа зрадив Петра. Петро і весь московський уряд вирішили, що з автономією України треба кінчати, раз такі зрадливі там гетьмани. І вже не було такої сприятливої ситуації для розвитку України. Там був після Мазепи гетьманом Іван Скоропадський, був іще Данило Апостол. А потім, як ви знаєте, і взагалі було покінчено з гетьманатом. Тому, коли ми говоримо про Мазепу, про його вчинок напередодні Полтавської битви, то ми мусимо мати на увазі не просто вчинок емоційний державця, ми маємо на увазі вчинок, який мав Лічності. Наслідки для тої держави, якою він керував. Він не міг не давати собі звіту, що якщо він зрадить Петра, а Петро виграє, то це... Слідуючий упадок України обусловлений його поступками. Відіб'ється на долі України. Тому не про себе треба було думати, а треба було думати от про тих підданих, про той народ, яким він керував, як всі наші сьогодні націонал-патріоти говорять. То він же не зрадив Україну, він Петра зрадив. Угу. Ну, і це немало, правда? 20 років бути ліпшим другом, а потім зрадити і побігти в стан Карла XII, це також не надто моральний вчинок. Але як сталося, що він... От вигравав у своїй кар'єрній, так би мовити, шаховій грі, дуже складній, а тут не спрацювало. А якщо говорити так віддаля, з позиції вічності, то мені здається, що Іван Степанович просто прорахувався. Прорахувався. Карл XII був ще молодший за Петра, правда? Тому в 27 років він досяг незвичайних успіхів. Він був всеєвропейським полководцем, і слава переможця йшла попереду Карла. І всім здавалося. А він до цього подавив там і Польщу, і всі інші країни. Ліз во всі драки європейські. Ліз во всі європейські драки. Всі, да. От. І Іван Степанович вирішив, що Карл XII, ну, я так думаю, що Карл XII переможе і Петра І. А раз переможе Петра І, то зарані треба було знайти собі місце в новій системі європейських взаємовідносин. Ну, в ситуації, коли от він принаймні мусив брати до уваги Коломацькі статті, чи не логічно для нього було, як для державника, шукати таку позицію, в якій би Гетьманщина не програла б від того, що прийшли шведи, що немає надії на перемогу сюзерена, в даному випадку Петра І. Тобто, ну, бачите, може, він вважав, що якщо цар не як сакралізований помазаник, монарх, якому він хреста цілував на вірність, але якщо за Коломацькою угодою Петро не
виконує цих обов'язків, то він, Мазепа, вільний від цих зобов'язань і може змінити сюзерена. Може він не виключено, що в нього був такий ланцюг думок, але як людина розумна, він мусив би знати, що жоден сюзерен, який був над нашими гетьманами, не виконував своїх обіцянок. Але ж він був не перший гетьман, що переходив, був Виговський, був Юрій Хмельницький, той же Дорошенко. Ну, знаєте що, я вам скажу, яка тут різниця з Виговським є? Виговський написав це відверто в своїй заяві, що він виходить, розриває пакт Богдана Хмельницького і переходить в підданство Речі Посполитої. Мазепа цього не робив. Мазепа напередодні послав зашифрованого листа на латині Карлу XII з тим, що він може перейти до нього, але не поставив ні підпису свого, ні печатки своєї. Він розраховував, що якщо цей лист потрапить в руки царських чиновників, то щоб він мав можливість відмовитися. І тому до останнього моменту він робив це втаємничено і так підступно, я б сказав. Вольтер говорив, що порівнюючи Петра І і Мазепу, що вони були абсолютно в різних ситуаціях. Мазепа виконував на українській землі і в Полтавській битві свої забаганки, своє чистолюбство, а Петро І стояв за свою країну. Якщо говорити щиро від серця, то я би Мазепу не зарахував би до пантеону таких беззастережно моральних героїв України, на житті і діяльності яких потрібно виховувати нові покоління. Бачите, навіть і у вас це проглядає в нашій бесіді. Був зрадливий. Так же всі робили. Ну що ж тут поганого, правда? А насправді зрадливість ніколи не була доброчесністю. Навіть один випадок такої зрадливості. Якщо зрадливість впродовж всього життя, то я не думаю, що українці повинні виховуватись, всі українці, от на прикладі Мазепи. Петр Петрович, а як така фігура, як Мазепа, сформувалася? У нього родовід незвичайний, як мені здається. Костомаров навіть вважав його людиною польського виховання. Справжнє його прізвище – Калідінський. Це псевдонім Мазепи від села, в якому, чи хутора, в якому він народився. Батько його був в тісних контактах із польською адміністрацією. Батько його прилаштував до Яна Казіміра, в двір Яна Казіміра ввів. Ян Казімір посилав Мазепу на навчання, він десь перебував в Європі. Є навіть чутки, що він і в Києво-Могилянській академії якийсь час учився. Тому ми можемо говорити, що він був надзвичайно освіченою, грамотною людиною. І в цьому плані до нього немає ніяких претензій. Але от так склалося, от колега говорить, що так всі так робили. Ну, якщо всі так робили, то це не виправдовує конкретну постать. Але в нього так дивним чином. Від Яна Казіміра він перейшов до гетьмана Правобережної України Дорошенка. І був довіреною особою Казіміра, який посилав Мазепу для переговорів із Дорошенком. Потім Дорошенко по
пообіцяв йому певний кар'єрний ріст в його гетьманаті, і Мазепа облишив Яна Казиміра і лишився у Дорошенка. Через якийсь час Мазепа переходить на лівий бік до гетьмана Самойловича. Петро Петровичу, але його ж спіймали запорожці, коли він віз до Криму кореспонденцію від Дорошенка. Тобто він не з власної волі опинився у Гетьманщині і його мало не вбили. Просто ви знаєте, його врятувала освіченість і така завжди його талант. Завжди є кілька версій. Є і версія, що зрадив він Яна Казиміра також не своєї волі, а що він мав там романтичні зв'язки з, якоюсь, з якоюсь особою. І, це легенда. І, да, і легенда, да. І його посадили на коня, прив'язали і відправили. Да. Таких легенд багато. І тому от постать Івана Степановича цікава для, письменників, для Байрона була, для Пушкіна, для Вольтера, для інших, що людина авантюрна надзвичайно. На польському дворі йому не сподобалося, що як він не старається служити королю, все одно до нього, як до вихідця з України, справжня шляхта ставиться дуже зверхньо. І, мабуть, він побачив, що просто нема перспектив для його. Ну, ви так говорите, як свідок. Ні-ні-ні. Наче ви разом з Іваном Степановичем були при дворі Карла Яна Казиміра. Петро Петровичу, цитую одну з думок, як можливо, і так. Але, бачите, амбіції Івана Степановича завжди були невдоволені. Йому завжди здавалось мало. Він уже був в надзвичайному фаворі у Петра І, ліпший друг Петра І. Беззастережно Петро І довіряв Івану Мазепі. Коли був встановлений орден Андрія Первозваного, Петро І першому повісив орден на груди Івану Степановичу Мазепі. Є така версія, коли Мазепа десь напередодні, вже близько до Полтавської битви, розмовляє із своїм найближчим дорадником Пилипом Орликом і розказує йому вже про ці перемовини. І говорить, тільки ти не додумайся сказати Петру про це. Петро тобі все рівно не повірить, бо ти знаєш, в якому я довірливому становищі у Петра. А ти накладеш головою за ці. Ну, очевидно, Орлик, може, і не думав цього робити. Ну, серед симпатиків Івана Степановича пишуть, що довести своїх звинувачень Кочубей не зміг, але те, що він підозрював, що Іван Степанович навпомацьки вивчає дипломатичну ситуацію, бо Північна війна починалася з непередбачуваним результатом. Це було природньо. Тут не треба було бути пророком, аби відчути, що гетьман робить якусь розвідку. Ну, я думаю, що Кочубей то, напевно, знав все. Бо Кочубей був другою особою в гетьманаті. Генеральний суддя, очевидно, він все відстежував. І тому він подав, він і полковник Іскар подали сигнал Петру І, що готується змова, зрада. Петро Петровичу, між рішенням Мазепи перейти на бік шведів і Полтавою був Батурин. Питання от яке. Сьогодні Батурин – це заповідник, це меморіал пам'яті жертв, бо там загинуло багато просто мешканців міста, крім козаків. Але от чи доля Батурина в тих подіях, вона була якоюсь трагічно унікальною, особливою, чи так було з багатьма містами на тлі подібних подій, але Батурин просто став своєрідним символом? Бо Батуринська різня – це така теза, нині дуже популяризована. Современний такий. І жертви там дійсно були. Батуринська різня. Взяті ну, кріпості, да? Так? Ну, що я, вам скажу? Батурин все-таки треба ставити на особливе місце, бо Батурин – це була столиця Гетьманщини. Це була резиденція самого Мазепи Івана Степановича. І саме із Батурина Іван Степанович перебіг в табір Карла XII.
І тому, очевидно, з боку Росії було особливе ставлення і до вчинку самого, і до його, скажімо, гнізда. Знайшовся, як у нас це завжди водиться, знайшовся козачок за прізвищем Нос, Ніс, який показав фірточку у фортеці, якою ввійшли в місто війська Меншикова, і вже ввійшовши в місто, вчинили розправу над гарнізоном. От все-таки личність, от эта, як із дум, да, зрадлива. Такой вопрос в интернете. Харизматичный, талантливый, такая характеристика. Образован, дипломатичен, наконец, чрезвычайно обаятельный мужчина. Отсюда и сплетни про пряные подробности личной жизни. Не верьте сплетням, пишет Клава К. Что вот эта вся эта польская история, потом Мария Кочубей, все это вокруг него, этот шлейф секс-скандалов. Насколько Клава К. Такой никнейм. В курсе, я наскільки вона знає історію, а не керується просто емоційним своїм ставленням до Мазепи. Ну, очевидно, що Мазепа, і це відзначали навіть його сучасники, що він вмів до себе людей привертати. Варто йому було поговорити, як він вже був повністю захоплений постаті Івана Степановича. Він таке обаяння, яким він не раз пользується. Але той факт, що він забрав із дому Кочубея собі, вона не стала його фактичною дружиною, але формальною дружиною, але фактично і так, Мотрю, дочку Кочубея, причому вона була його хрещеною дочкою. Оце святотатство вважається в церковному плані. Він не зупинився перед цим. Але ж, колеги, є... Влад говорить, що є письмо, да, останнє? Є листи, дуже відомі. Вроді як там не все так однозначно. Ну, з листів просто не можна однозначно робити висновків про те, чи взагалі були близькі стосунки між Мазепою та Кочубеєм. Обіщестив ли він? Тому що існує благородна версія і існує скандальна версія. Благородна версія, вона про те, що... Про що? Грали в шахмати? Вона про те, що взагалі пригода при польському дворі, то вигадана пасиком, не другом Мазепи історії. Про Кочубей, про Марію зараз. Потім він одружився, це був нормальний шлюб і, як то кажуть, зв'язі порочащих його не імел. Потім став вдівцем і вже за 2 роки після того, як померла дружина, він зробив пропозицію, прийшов, попрохав руки Матрони у батьків, батьки категорично були проти, але почався конфлікт домашній між Матроною і батьками. Да. І коли її хотіли на певний час перевести на проживання до монастиря, вона втекла до Мазепи, Мазепа відіслав її назад до батьків. А через який період? Десь невдовзі після цього. І буквально от головний з усіх листів, це лист, в якому він вибачається перед Матроною і каже, ну, не літерально перекажу, але зміст такий, що ти сердишся, що я тебе відіслав до батьків, але подумай сама, що б з того було, якщо б я тебе залишив у себе. Ми б не втрималися, і за це на нас прийшло б неблагословення церкви. А від твоїх батьків вже пішла звістка, тобто вони розповсюджують, що я тебе... Він не сам прийшов. Так. І прибічники цієї версії, вони наполягають на тім, що Іван Степанович був людина дуже витримана, і він все ж таки розумів, чи варто ризикувати кар'єрою, а він би втратив все. І він не став, він зупинився. Ну, бачите, це як та героїня відомого фільму, яка говорила, що це не я, це він, він сам до мене прийшов. Так і Іван Степанович Мазепа. Давайте не будемо ідеалізувати. Людина, він був емоційна, романтична, він закохався в Матрону. І, очевидно, вже він не зовсім контролював свої вчинки. І, ну, принаймні, як на мене, це не є
Вчинок, який прикрашає Івана Степановича. Uh-huh. Він був людиною непересічною, uh-huh. очевидно. Він був грамотний, він був освічений, він навіть писав вірші і пісні. Він знав латину, він знав польський, він знав цілий ряд інших мов. Людина була непересічна, справді європейського рівня. От, і тому треба віддавати належне. От тут він був такий, а тут він був такий. І може так до сьогоднішнього дня. Не знаю, чи це залишиться в нашій передачі, але я вважаю, що от, зраджувати свою історію, своє минуле, свій родовід, от, це накликати на себе якесь прокляття. І може в нас сьогодні і сьогодні нічого гарного не виходить, тому що ми не поставили в основу нашого розвитку нашу доброчесність. Якщо ми маємо спільне походження з білорусами, з росіянами, оці східнослов'янські народи, то не потрібно проклинатися відмовлятися від цього і шукати собі десь за морем чи за океаном вірних друзів. Угу. Треба цінувати те, з чого ми вийшли, де ми були в єдиному корені, розійшлися сьогодні справді різні народи з різною культурою, навіть з різними мовами, хоч дуже близькими. Я думаю, що така поведінка наша принесла би багато більше користі Україні, ніж ця зрадливість. Будемо шукати собі нового сюзерена. Відбулася у нас гарна розмова з приводу непересічної постаті з історії України, неоднозначної, неодномірної, до якої було різне ставлення впродовж століть, і сьогодні вона збуджує нашу уяву. Як я на початку сказав, що ми мусимо бути не суддями минулого, а його дослідниками. Тому я би порадив всіх, хто нас слухав, більше ознайомитися з життям і діяльністю нашого гетьмана Івана Степановича Мазепи. Є прекрасні монографії Миколи Івановича Костомарова, є прекрасні монографії і розповіді про Мазепу Михайла Сергійовича Грушевського. В Росії недавно вийшла книжка Яковлєвої про Мазепу, дещо такому симпатичному, апологетичному тоні написана. І тому я би попросив всіх, хто нас слухає, давайте більше вивчати історію і менше, можливо, вдаватися до міфів про неї. Це був артефакт. Про історію треба розмовляти, треба перед історією і самими собою бути чесними. Великі долі, великі битви, великі історії. З вами був артефакт.